Янік Фарейра Каранско був на наших екранах. Гра розпочалась, і ще м'яч Чіровітаю. Перша передача не точ. Гурбанов приводив Карабах до золотих медалей. З вашого дозволу я також представлюся. Кирило Проторов для вас цей матч коментує. Пішла передача на Бровку. Той обігрує Годіна. Виконує прострільну передачу. Усіх представників цієї країни, всіх громадян цієї країни. Крила двері перед уболівальниками. Рішення було прийнято саме на користь столиці Іспанії. Дивимося за атакою. Блокується удар. У тому складі не ставила Грізмана і Коке. Проте Антуан виходить з перших хвилин. Крім Сауль. Хороша комбінація. Геніро перебивається. Філіппо Луїс. Простріл хороший. І Гайтан. Серед футболістів Карабаха. Дивіться, за яка атака. Яніка Фарейра Караско, Вікі Вічнавіч. Не переграє. Поки що дивує Атлетіко відсутністю такої ігрової агресії. Націленості на чужі ворота. Гаміроа. Його на рівному місці може бути небезпечна контратака. Знову таки проштовхує м'яч далі, але не... Філіппо Луїс невдалу передачу виконує. Мадатов пробиває рикошет і м'яч далеко від воріт. Габі м'яко подає. Скидка. Сауль! Навряд чи варто було очікувати якоїсь розгромної перемоги. І зараз Грізман може зробити початок для перемоги. Навряд чи варто чекати розгрому Карабаха сьогодні. Це спростовує поєдинок домашній для азербайджанської команди із Ромою, у якому команда гуртує. Тож від того було очевидно, що Карабах пиратиметься із матрацниками Хіменес.